Україна попрощалася ще з однією убитою росіянами письменницею. Це Вікторія Амеліна, яка документувала злочини окупантів і писала про війну. Про шлях письменниці та спогади друзів про Вікторію. Далі Аліна Люшина. Повітряна тривога по всій країні. Так, наче щоразу ведуть на розстріл. Усіх. А цілять лише в одного, переважно в того, хто з краю. Сьогодні не ти, відбій. Ці рядки належать українській письменниці Вікторії Амеліні. Вона читає їх на книжковому арсеналі за кілька днів до того, як її вб'ють росіяни. Вікторія документувала злочини окупантів, кричала світу про війну усіма можливими методами і не боялась говорити про нове розстріляне відродження. Під час удару по Краматорську 27 червня загинуло 12 людей. Вікторія стала 13-ю. Лікарі боролись за її життя до 1 липня. Вона дуже часто називала всіх сонце, серце, рибка. Ми одне одне називали пташка, на це була причина, оскільки я подарувала їй колись сережки, які вона почала носити з початком повномасштабного вторгнення. Це були сережки-пташки. Для друзів, рідних і знайомих Вікторія була людиною з величезною емпатією і ще більшим серцем. Вона допомагала усім, кому могла, і завжди думала, що робить недостатньо. Я можу говорити про Вікторію, що це людина, яка тримає за руку в різних життєвих ситуаціях. І ви знаєте, в ці останні дні мені б дуже хотілося їй написати, що це такі дні, в які би вона могла би підтримати і зрозуміти, що відбувається, бо саме вона в моєму житті була такою людиною. За свої 37 вона написала два романи, дитячу книгу та стала лауреаткою премії Джозефа Конрада, яку вручають молодим українським письменникам. Дебютний роман «Синдром листопаду» або «Homo Compassions» побачив світ у 2014-му. Тексти Амеліної публікувались польською, чеською, німецькою, нідерландською та англійською. У 2021 році письменниця заснувала Нью-Йоркський літературний фестиваль, що відбувся у Бахмутському районі Донеччини. Їй дуже хотілося вирівнювати ці культурні прояви всередині країни, так, оскільки в нас найчастіше культурні ініціативи були зосереджені в великих містах. І Віка дуже хотіла, щоб такі речі відбувалися на Сході, і Нью-Йорк був для неї ось цим її місцем сили і її головною мрією. Спочатку повномасштабного вторгнення Вікторія розпочала роботу над своєю першою нонфікшн-книжкою англійською мовою «Looking at Women, Looking at War», яка має вийти друком за кордоном. Це книжка, яка присвячена українським жінкам, які документують воєнні злочини. Саме з цей факт – почати працювати з новим жанром, почати працювати з мовою, якою Віка все-таки не писала до цього великі жанри – це для мене теж про велику сміливість. З літа 22-го року Вікторія також працювала над документацією воєнних злочинів на деокупованих територіях разом з командою Трусхаундс, бо вирішила, що художньої літератури для цього недостатньо. Ми нещодавно з друзями і колегами почали згадувати, які головні ініціативи Вікторія підтримувала, і зрозуміли, що насправді ми не зможемо скласти список 2-3 організації, бо Вікторія підтримувала всіх. За кілька днів до трагедії вона презентувала на книжковому арсеналі книгу Володимира Вакуленка, письменника якого теж вбила Росія. Володимир, знаючи про підступність та ницість окупантів, заховав щоденник у сирій землі Ізюмщини і попередив про це батька. Через півроку Вікторія прийшла до Володимирової хати і шукала. Я шукаю у Слобожанському чорноземі не лише нотатки одного з нас, а одразу всі загублені тексти. Другу частину вальшнепів Хвильового, п'єси Куліша, останні поезії Стуса, щоденники часів Голодомору, українські стародруки, спалені в Київській бібліотеці в 1964-му. За жахливою іронією долі Вікторія померла якраз в день народження Вакуленка. У передмові до його книги вона писала: «Збувається мій найгірший страх. Я всередині нового розстріляного відродження. Як у 1930-х українських митців убивають, рукописи зникають, пам'ять стирають». Прощались із письменницею 4 та 5 липня. Спочатку у Києві, а потім у рідному Львові.
всі ці люди, які приходили, ці сотні людей, це люди, які поєднані нею, поєднані її ниточками. В одному з інтерв'ю вона сказала, час нашого планування залежить від часу підльоту ракет. І була впевнена, що війна закінчиться для неї співанням гімну. Проєкти, які Вікторія почала, друзі, колеги та рідні будуть підтримувати до кінця. І дуже сподіваються, що вже наступного року проведуть у пам'ять про неї літературний Нью-Йоркський фестиваль під мирним українським небом Донеччини. Просто реальність війни з'їдає пунктуацію, зв'язність сюжету. Зв'язність з'їдає, так ніби умову влучив снаряд. Аліна Люшина, Оксана Опришко, Олексій Колотигин, Вячеслав Серебрянко. Телеканал «Київ».